Taco. Niggas gripping that chopper. Party like a rocket, but my niggas wilder than Flocka. With gang popper, cause I spit to all of these boppers. I'm big body partner, and you niggas talking. Може ще раз, щоб я сторіс зняв без матів? Серій зараз впаде по Ой! О, блядь, пучок потік. Я знаю. Прошу? Посток. Можеш кольця собі тут на першій попробувати. Та мені страшно. На першій просто, але тут не... Навколо цього от? Ні, можна навіть навколо, може посередині між ними. Така короткоходка, ти що гониш, навіть передачу тут незручно переключати. Де за температурою, добре? Пацани, страшно капець. Хай. У день п'ятачок.
Все, я паркуюсь. О, блядь, де тут перше? Хай стоїть на місці. Фух, коротше, хай вона поки стачка. Зараз перша включена, воно підсвічується, так? Ні, не треба. То так знаєш, світло падає, ну все. Просто розкажи, як ти до тої тачки дійшов. Типу, як ти, ну, то твоя була мрія купити, типа. Тачку купив мій друг в Америці ще років 7 назад. І він, коротше, 2 роки на ній покатався, я в неї влюбився, але я ж тоді не мав прав, не міг її купити, він комусь її продав, якомусь азіату. Той тримав її в гаражі 4,5 роки, я типу шукав собі беху. І вона, та ж сама машина, він десь її продавав. Я поїхав до нього, сказав, що це мого друга стара машина, він там, ми з ним здружилися, він віддав її. Тобто, але в загальному, типу, М-ка то була твоя мрія з дитинства, Так, так, типу, ну ще- там ще- зі ще скількох, ну якби- скільки років ти от там Ще почув як за я в машину? Україні жив, десь 6 років, напевно. І я потім... Ти її десь купив бачив, так, кстати, в плакатах якихось чи от в інтернеті якісь відео? Тоді інтернету ще не було. А, ти просто побачив десь чи. Журнали якісь, так. І потім десь я 3 місяці в Америці там поміняв всякі деталі, які треба було, і вислав на Україну. І за Мгм. 5 тижнів вона була в Україні. Все. Кайф, дуже дякую за історію. Просто завжди от знімаю, коли якісь історії, знаєш, не просто людина купила там от. Чисто знаєш, от любу якусь машину вибрала, але іменно коли от хотіли якусь точну машину, от завжди такі історії цікаві, приємні, ну, типу, дуже. Я ще Хонду прожену десь наступного року, то теж йобнута машина. Ну теж типу валить. Але вона, ну, вона напряму валить. Вона